А я б хотів перебрати керівництво хором. Ми приречені. Їм дали золотий глобус. Але ж ми щойно почали репетирувати. Їх нагородили Еммі. І за це тебе покарають. З ними заспівала вся країна. Бо це команда, з якою доведеться змагатися. Ми дамо їм те, що треба. Секс. Справді? І таких людей в американських школах... Я гей, я так і знав. ...називають лузерами. Хор у будні об 11:55.